часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Жвавий, пробував і там кутовий. Відповідь від Фортрес. Чи буде удар? Є удар. Зараз уруджив, класно. Зіграли команди. І 14 хвилин доволі класного футболу. Ми з вами спостерігаємо. Шестерньов зараз помилився. Розіграли цей момент добування і там немає голу. Класно розіграли у цьому епізоді. Отак, друзі, Авангард Київ нас відзначається в нашому... Гор, непогано. Забив поки єдиний гол в нашому матчі. І зараз можливість забула так само Шестерню. Кутовий удар. Уху! Забиває зараз Авангард Київ.